Олена Пчілка. Ольга Петрівна Косач. Роки життя 1849-1930. Діти – це наш скарб, це наша надія, це молода Україна. Ольга Петрівна Драгоманова по-чоловікові Косач обрала собі псевдонім Олена Пчілка. Олена Пчілка вже відома вам як мати письменниці Лесі Українки, але водночас ця жінка – знана поетка, авторка прозових і драматичних творів, перекладачка, науковець, фольклористка, етнографиня, журналістка, видавчиня й активна політична діячка. Олена Пчілка була надзвичайно вродливою і мала напрочуд тонкий смак. Справжня модниця, королева балів. Завдяки їй у моду зайшла вишиванка, яка й зараз є частиною колекції відомих дизайнерів. Народилася Олена Пчілка на Полтавщині. За переказами, засновник їхнього роду – грек і був тлумачем у козацькому війську Богдана Хмельницького. Отож, за козацьким звичаєм, йому пришпилили прізвисько Драгоман, що згодом стало офіційним прізвищем. Дітей у сім'ї Драгоманових привчали любити мистецтво, шанувати природу. Олена Пчілка згадувала, при садибі стояв гарний садок із пасікою. Ми, діти, дуже любили той садочок і ті вулики. А коли б хто хотів знати, той письменницький псевдонім позичила я від тих добре знайомих пчілок. Пройшли роки, і вже сама Олена Пчілка стала берегиною власної родини. Разом із чоловіком Петром Косачем вона навчила своїх дітей малювання, мов, історії, заохочувала до літератури, організовувала поїздки з сім'єю на природу, у театри, на виставки, ініціювала шевченківські вечори. Усі діти із родини Косачів здобули освіту і стали знаними особистостями. Леся Українка – письменницею і перекладачкою. Ольга Косач-Кривенюк – лікаркою і видавчинею. Оксана Косач-Шимановська – музиканткою, викладачкою французької мови. Микола Косач – учасником революційного руху. Ізидора Косач-Борисова – дипломованою агрономкою. Михайло Косач – етнографом і фотографом. Альбом «Український народний орнамент» – вишивки, тканина, писанки – Олена Пчілка видала і представила на Всесвітній промисловій та індустріальній виставці в Парижі. Так-так, у Франції, країні законодавці моди, де відбулися перші всесвітні промислові виставки, на яких кожна країна показувала всьому світові свої досягнення, презентувала свою культуру. Це щось схоже на сучасне експо. Альбом складався з 31 аркуша зі зразками українських вишивок, виконаних вручну. Саме завдяки цій праці в усьому світі дізналися про українські орнаменти. Альбом Олени Пчілки є першим оприлюдненням результатів досліджень українського народного мистецтва. З гринджолятами. Що за чудова єднина? Сніг, наче срібло, блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох, ті санки, гринджолята, коней не треба до них, роблять їх мудро хлоп'ята, треба прутких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага, стежкою хутко женешся, всякий тебе обіга. Ось вона й гірка маленька, ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Ну ти лишень, хто зручніший, швидше хто із вас біжить. Кепсько, мороз все лютіший, носик з морозу щемить. Ей, чи ж морозу боятись, та отаким козакам, нумо у сніжки гуляти, треба зогрітися нам. Ой, чи заходить вже сонце? Пізня така вже пора? Стукають мама віконце.
треба рушать до двора. Пейзаж – це зображення природи, довкілля в художньому творі. Це слово походить із французької мови і означає місцевість, країна. Пейзаж у літературному творі подібний до живописного. Він допомагає виразніше уявити, коли і де відбуваються події у творі, у яких умовах живуть герої тощо. Залежно від того, про що саме йдеться, пейзажі відображають ліс, море, місто, село, степ тощо.